Зовсім нещодавно ми провели тест порівняння процесора Ryzen 7 8700G і злегка протестували його вбудовану графіку Radeon 780M у декількох іграх та синтетичних бенчмарках. Але ж для розуміння загальної продуктивності такого iGPU цього замало. Тому у даному відео поганяємо піддослідну графіку у майже 20 ігор і дізнаємось, чи можна з її допомогою комфортно відпочивати. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Ви дивитеся Gesed.com, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Нагадаємо, що Ryzen 7 8700G – це 16-потоковий восьмиядерник під актуальний сокет AM5 з архітектурою Zen 4. Його кеш 3-го рівня порізаний вдвічі у порівнянні з повноцінними CPU 7000-ї лінійки. Шина PCI підтримується 4-ї версії, а от самих ліній критично мало. Для дискретної графіки усього 8 штук, що негативним чином впливає на загальну швидкодію. Працює APU на частоті від 4,2 до 5,1 ГГц. Тепер більш детально розглянемо його вбудований 3D-прискорювач Radeon 780M. Це найпотужніше RDNA 3.0 рішення зі всієї 8000-ї серії з 12 виконавчими блоками. Заявлені 12 мультипроцесорів складаються із 768 шейдерних юнітів, 48 текстурних модулів, 32 конвеєрів растеризації та 12 ядер RT. Тож вже з цих характеристик зрозуміло, що піддослідна підтримує усі нові технології, включно із трасуванням променів. Робоча частота GPU здатна підійматися до 2,9 ГГц. Відеопам'яті з ОЗП може бути виділено аж до 16 ГБ, і тут зрозуміло, що чим перша швидша, тим краще. Відеосигнал можна виводити одразу на 4 монітори з підтримкою стандартів DisplayPort та HDMI версії 2.1. Оскільки підтримка програмних технологій не відстає від повноцінних дискретних прискорювачів червоного табору, то серед них є і FSR 3.0 і HyperRX. В іграх із підтримкою першої можна значно підвищити продуктивність завдяки апскейлінгу картинки та генерації кадрів. Друга ж технологія є комплексною та поєднує в собі кілька методів покращення швидкодії – Anti-Lag, Boost та Super Resolution. Ця трійця дозволяє зменшити затримки у кіберспортивних дисциплінах та, на відміну від FSR, задіяти масштабування зображення тоді, коли воно не підтримується ігровим рушієм. Цей APU, як і багато інших, можна знайти на українському ринку за допомогою Є-каталога. Тут є безліч можливостей для порівняння як цін, так і характеристик товару. За допомогою різноманітних фільтрів, оглядів та коментарів можна знайти, чого тільки душа забажає, та ще й дослідити динаміку цін. Тож переходьте за посиланням під відео і знаходьте саме те, що треба. Основою тестового стенду для піддослідного APU виступала материнська плата Asus ROG Strix X670i F Gaming Wi-Fi. Охолоджувався камінчик ефективною 360-мм водянкою Deepcool LS720. Для зберігання тимчасових даних ми використали двомодульний комплект Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400 загальною ємністю 32 ГБ із таймінгами 32, 2 по 39 і напругою 1,4 вольта. Виглядає ОЗП стильно, а додаткового блиску йому додає якісна 12-точкова підсвітка. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна-можливості M2 PCIe 4.0X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при зчитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Підібрати оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. До речі, на сайті Kingston є зручна можливість обрати ОЗП саме для вашої материнської плати чи у ноутбук. Достатньо лише ввести їх назву. Перевіряйте, як це працює. Живив систему кіловатний Seasonic Vertex GX1000. Це надійне і потужне джерело, підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий ККД із відповідністю сертифікату 80 Plus Gold та забезпечує гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. Ну і зібрали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили 3 120-мм вентиляторами.
Стабільність роботи системи було перевірено за допомогою стандартного набору синтетичних бенчмарків, які ви зараз бачите на екрані. Ніяких проблем при їх проходженні зафіксувати не вдалося, що й добре. Для більш детального розбору результатів радимо ознайомитись із профільним оглядом порівнянням. А ми йдемо далі. Для ігор ми підібрали такі налаштування, котрі б дозволяли отримати хоча б середні 60 FPS. У Assassin's Creed Mirage нам, на жаль, з ходу не вдалося отримати бажаного фреймрейту, навіть на мінімальному пресеті графіки. Тож тут довелося йти обхідними шляхами і увімкнути апскейлер у збалансований режим. Частота оновлення дисплею при цьому зросла суттєво, і це навіть дозволило підняти якість картинки до високого рівня. Середній лічильник у таких умовах нарахував 64 кадри без критичних провалів із непоганим балансом між чіткістю, плавністю та продуктивністю. У важкеньку Alan Wake 2 пограти можна лише за великого бажання. Як би ми не старались знизити усе на мінімум, досягти комфортної частоти кадрів так і не вдалося. Більш-менш чітку картинку забезпечив FSR 2 у режимі продуктивність, але середній лічильник у 38 FPS із просадками у район 30 якби натякав, що подальші тортури над вбудованою Radeon 780M марні. Ще гіршу швидкодію ми отримали у не менш важкий аватар Frontiers of Pandora. Частота кадрів у цьому тайтлі навіть на лоу пресеті з продуктивним масштабуванням зображення рідко підіймалась вище 30 FPS. Проте тут все ж хочеться зробити комплімент піддослідному 3D-прискорювачу, бо взагалі дивно, як він вивіз консольну частоту кадрів у цьому проєкті і не опустився до рівня слайд-шоу. Покращити скрутне становище вдалося за допомогою генератору кадрів, який підняв середній лічильник вже до 50 FPS. Але не все так однозначно в даному випадку. На око плавність ігроладу не стала кращою, а в динаміці картинка перетворювалась на суцільне і безпросвітне мило. Про комфортність геймплею у таких умовах не йдеться. І тут невеличкий апдейт. Вже після того, як ми зробили усі тести, буквально на наступний день гра отримала оновлення, у якому розробники поправили роботу алгоритмів FSR 3.0. Це призвело до кращої якості зображення у русі, а артефактів від генератору кадрів стало менше. Але ми вже повернули процесор і почали тестувати молодший Radeon 760M. Нарешті здолати завітну планку ми змогли у Baldur's Gate 3 на мінімалках та з апскейлером у якісному режимі. За бажанням можна підняти налаштування до середніх, але доведеться миритись або з частотою трохи нижче 60 FPS, що не критично для цієї гри, або з менш чіткою картинкою при ще простішому масштабуванні, що вже не так приємно. В цілому на обраних налаштуваннях грати можна, ще й простір для експериментів є. Нестабільна як спалахи на сонці Call of Duty Warzone під час поточного тестування вела себе погано. І посмикування траплялись, і показники дуже рідкісних подій падали нижче нікуди. Та незважаючи на це, на базових налаштуваннях піддослідна графіка змогла вивести середні 65 FPS. Якби не вище зазначені проблеми, які теоретично можуть зникнути після довшого перебування у грі, то начебто все і не так вже й погано. Позмагатись на швидкість реакції у другій контрі можна навіть на високоякісній картинці з середньою частотою у 75 FPS. При цьому неважливо, граєте ви проти ботів чи реальних гравців. Ігролад плавний та комфортний. Як не дивно, у важку Cyberpunk 2077 на вбудованій графіці таки можна пограти, хоча не без нюансів. Частота кадрів у 60 FPS на лоу пресеті зі збалансованим масштабуванням буде витримуватись не завжди, із можливими просадками у район 50 кадрів за секунду.
Але якщо не зациклюватись на лічильнику, то місто майбутнього можна досліджувати досить комфортно, і на мінімалках виглядає воно не так вже й погано. Якщо ж апскейлер опустити ще на один пункт до продуктивного режиму, то якість картинки можна підвищити до середнього рівня ціною втрати ще декількох середніх FPS. Грати можна і так, але вже дається в знаки низька базова роздільна здатність, яка нагадує про себе неприємним і добре помітним зменшенням чіткості зображення. З Diablo 4 Radeon 780M упоралась навіть на Medium пресеті, але для цього їй знадобилася поміч збалансованого апскейлера. Тут моніторинг нарахував середні 63 FPS із просадками до 50. Грається в таких умовах достатньо непогано, враховуючи непрості обставини. Підвищити ж частоту можна, опустившись до дна якості картинки. Проте нам такий варіант не дуже сподобався, бо на мінімалках виглядає ця гра зовсім простенько. Найкращого графічного пресету, дуже високого, та ще й без зменшення масштабу рендеру, нам вдалося досягти у другій доті. При цьому навіть під час насичених по ефектам заруб частота кадрів не просідала. Тестовий ігровий відрізок вдалося записати із середнім лічильником у 100 FPS, чого цілком достатньо для динамічних повсякденних каток. Останнім часом серіал Fallout набрав стільки галасу, що ми також не встояли і вирішили пробігтись одноіменною грою, яка, до речі, теж отримала друге дихання завдяки загальному хайпу. У цьому проєкті героїня огляду почувалась невпевнено і при мінімально якісній картинці змогла вивести 60 FPS із занурюваннями у район тих самих 50. На середньому графічному пресеті місцеві красоти виглядають помітно краще, але насолодитись ними, на жаль, не вдасться, бо гра не підтримує масштабування зображення. У The Finals комфортна планка FPS хоч і не завжди витримувалась, проте просідання нижче були всього на декілька кадрів при середніх 66. Відеоряд достатньо плавний, продуктивність непогана, мінус тільки один. Найпростіший графічний пресет, з яким змогла упоратись піддослідна вбудована графіка. У Fortnite не знадобилося навіть апскейлінгу, щоб отримати достатньо високу частоту кадрів на рівні 80 FPS при середніх графічних налаштуваннях. Проте ідеальним ігролад назвати не можна, бо інколи все ж траплялись некритичні посмикування, які супроводжувались низьким показником 0,1% лоу. Якщо ж розглядати ситуацію у цій грі в цілому, то тут можна сказати, що Radeon 780M із нею упоралась гідно. Комфортний ігровий процес без жодних недоліків ми змогли отримати у Forza Horizon 5. При цьому якість картинки було підвищено до високого рівня, та ще й згладжування MSIA виставлено на 2 ікси. Тестовий відрізок наш болід проїхав на середній швидкості біля 70 кадрів за секунду, майже не пригальмовуючи. Несподівано вимогливою до продуктивності об'єкту тестування виявилась Helldivers 2. На відміну від усіх попередніх не менш важких ігрових проєктів, нам тут не вдалося отримати іграбельну картинку на мінімальному пресеті, навіть у локаціях із невеликою кількістю рослинності. Достатній фреймрейт у 69 кадрів за секунду досягався тільки з ультрапродуктивним масштабуванням рендеру, але чіткість зображення при цьому була далекою від прийнятного для очей рівня.
The Last of Us Part 1 на лоу пресеті та з увімкненим FSR 3.0 в режимі продуктивність не дотягнула буквально 1 FPS до планки комфортного рівня по середньому лічильнику. При цьому просадки спостерігались і до 45 кадрів за секунду. Так, продуктивності виявилось недостатньо, проте цей негативний аспект в якійсь мірі компенсувала гарна оптимізація і, як наслідок, рівний відеоряд та достатньо приємна картинка на мінімалках із масштабуванням. З увімкненим генератором кадрів спочатку здалося, що це перемога. Середня частота зросла до 70 FPS на більш якісному medium пресеті і вже зі збалансованим апскейлером, а не продуктивним, як у попередньому сценарії. Але, ох же ці але. Якщо перевести увагу від красивих цифр оверлею до самого ігрового процесу, то помітно, що в динаміці частота оновлення дисплею не відповідає кількості кадрів, яку з повітря намалював моніторинг. Мильця забагато, та й при керуванні камерою відчувалось щось не те. Відстрілюватись від опонентів у PUBG Radeon 780M дозволило на частоті біля 70 FPS. І тут навіть до найпростіших налаштувань спускатися не довелося. Залишили середнє. Геймплей оцінюємо як достатньо комфортний, хоча і не без негараздів у вигляді легких посмикувань та просідань нижче 60 FPS у особливо важкі моменти. Постапокаліптична Remnant 2 на усіх повзунках вліво та із продуктивним масштабуванням зображення до комфортного рівня FPS не дотягнулась. Середня частота при тестовій пробіжці склала 57 FPS із просіданнями трішки нижче 50. Та головною проблемою у цьому тайтлі була не продуктивність, а артефакти від роботи апскейлеру, які неприємно нагадували про себе зернистими цятками на більшості 3D-об'єктів. І як назло, найбільше цей дефект проявлявся на текстурах ігрового персонажу. Із генератором кадрів вже можна і налаштування підтягнути до середніх, і роздільну здатність рендеру підвищити до збалансованого режиму. А середню частоту кадрів отримати при цьому вищу на рівні 63 FPS. Плавність ігроладу у таких умовах можна оцінити дуже високою оцінкою, але візуальна проблема із зернистими артефактами нікуди не зникає. Космічні вимоги Starfield легко приземлили піддослідну графіку на землю. Не допомогла навіть 50% роздільна здатність рендеру і найнижче налаштування, які тільки можливі. Середній фреймрейт не перевищував і 40 FPS, а просідання траплялись і до 35. Також до цього багажу слід додати мильну плавність відеоряду і посмикування, що у підсумку не дозволяє говорити хоч про якийсь мінімально комфортний рівень геймплею. Врятувати ситуацію знову допоміг фрейм-генератор, завдяки якому і середній лічильник виріс до 60 FPS із некритичними просадками, і масштабування зображення зросло до 70%. В результаті ми отримали куди приємніший ігровий процес із помітно чіткішою картинкою і достатньою плавністю зміни кадрів. Так, з'являлися артефакти, але їх присутність відчувалась значно рідше, ніж у тій же Remnant 2. Підходячи до підсумків, можна сказати, що вбудований 3D-прискорювач APU Ryzen 7 8700G таки здатен запустити навіть найважчі ігрові проекти сьогодення. Так, переважно це будуть мінімально можливі пресети графіки у поєднанні з невисокою роздільною здатністю рендера. Але так само у більшості випадків це будуть більш-менш комфортні для ознайомлення з грою 60 FPS. У онлайн-проєктах ситуація ще краща, і тут до непоганої продуктивності можна нерідко додати значно якіснішу картинку на середньо-високих налаштуваннях. Що ж до генератору кадрів, то його нативну підтримку має досить обмежене коло ігрових тайтлів, а активацію через драйвер не бачить моніторинг. Однак, там, де то можливо, ця технологія допомагає отримати кращий ігровий досвід на Radeon 780M.
А от трасування променів тут лише для подивитися, не більше. А чи вистачило б вам швидкодії подібної графіки? Також цікаво, чи взагалі готові ви грати на мінімалках. Відповіді, як завжди, чекаємо у коментарях. Не забувайте також підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!